Пустити кров котику, зробити групове обрізання та показати свою не дуже апетитну дупу. Наші зірки зроблять абсолютно все, щоб сподобатися вам, наші любі телеглядачі. Але смішне говори, добре? Слушай, я постараюсь. Вагіння шопінга якось так. Вагіння шопінга. Вагіння. Що має робити зірка нашої української естради, щоб тебе вразити? Щось приємне. Наприклад. Ага. Ну це з дівчат. Ну, звісно. Чи яка різниця? Зараз ні, просто. Поки має значення. Дівчата за щеку, а хлопці. Евтаназія. Козловський. Как народ удивится, и сразу все заговорят о нем. Это же единственный способ вернуть к жизни давно потерянные имена. Я уснула под кондиционером в Крыму, искупалась в бассейне, потом попила холодного венца, уснула с мокрой головой под кондиционером. А утром еще и похмелилась. Идиотка! Файно вбралася. Ну, элегантно, обрати внимание. Вот самое, что элегантно, она элегантна. Ну, я приличная женщина и должна нести культуру в массы, согласись. Да. Добре, таке запитання. Що має зробити зірка української естради, щоб вразила тебе? Был такой момент, Макс Барских порезал вены ради Светланы Лободы. Свет, это для тебя. Ну и то это меня не сильно вразило. Я подумала, если ты уже режешь, то режь, то так, чтобы на следующее утро... Ну да, чтобы на следующее утро тебя уже отпевали. Ну и что вы в зале сюда пришли? Максим Барский, мою подругу больше интересует. Я за компанию пришла. Вас, хлопцы, такие сексуальные, не цікавлять. Нет, я замужем. А, ну тобто хрест поставили уже. Можно всегда, если ты на диете, прийти в ресторан, это не означает, что ты не можешь посмотреть меню. Если Макс Барских зараз выйдет на сцену и снимет трусы? Я же говорю, Макс Барских нравится моей подруге. Вы скажете? Макс Барских не снимает трусы. Який хит піар-агента зірки тебе вразив от на повал? Меня бы удивило, если бы он бы заставил ее сосать при камерах. Сосати і співати. Сосати і співати, да. Можеш показати свою емоцію, от вмикаєш канал і бачиш, як зірка смокче і співає. Да, вот так, вот так вот. Дівчата, якщо ви хочете потрапити у камеру, будь ласка, смокчіть більше, бо продюсери це люблять. Добрий вечір. Добрий. А ви дуже на Тіну схожі. Так. Так? Спасибо, спасибо. А на який живіт? Ні-ні, вона дуже в гарній формі. Що має зробити Тіна Кароль, щоб вас вразити, але негативно? Нічого, просто заспівати. І це, в принципі, найгірше, що вона могла зробити, так? Да? Найгірше? Так. Да, да. Співати свої пісні, Тіна Кароль. Що треба зробити зірці української естради, щоб вразити вас? Якби доступно бути... Доступним бути хочуть зараз всі дівчата. Я хочу потрогати Ваньку Дорна. От ви б хотіли, щоб він більш доступний до вас був просто, щоб ви його трошечки потрогали, так? Покажіть мені тут людину, хто не хоче потрогати Ваньку. Я думаю, що багато в неї знайдеться. Бачите? Кого ви чекаєте найбільше? Тіну Кароль, Дрогоріку, Барських. Що має зробити українська зірка, щоб ви її засудили? Я думаю, в наш час так от вразити все просто неможливо. Ну добре, якщо це, наприклад, Макс Барських, зробити привселюдно обрізання. Не хотіла бути присутня при такому, звичайно, але не хочу навіть про це думати. А що вас більше би роздратувало, кров чи вигляд чоловічого статевого? Давайте будемо говорити сьогодні про приємне. Ми прийшли сюди відпочивати. Чоловічий статевий орган дуже приємний іноді буває. Дуже дякую.
патріот своєї країни? Ну, скажіть так, да. А що вам найбільше подобається? Ані Лорак не подобається. Ані Лорак, яку ви любите, сідає на диван, розсуває ноги і показує... Давай покажи, шарик. Надо мною шарик, да. Лопнет і ноги задвіють, і все. Якби вона лизалася з трьома 16-річними дівчатами? Тебе мене вбило б. Ані Лорак, не селуйся, пожалуйста. З трьома, не селуйся, пожалуйста. Ну, з одною ще можна. У мене є хлопець, якого я кохаю. А як його звати? Міша. Вразило вас, якби Міша був співаком і в своєму кліпі інакшу дівчину? Я б ревнувала. Але пробачили потім, тому що на таких лохушках весь світ будується, але нічого. Того, что все-таки прорвать информационное пространство на сегодняшний день, да, нужно быть эпатажем. Но я не возьму сейчас микрофон, не побью вам камеру и не выйду на сцену и нахуй всех не пошлю никак. Все, люкс, репортаж записали. Дякую. Нам его в тише. Що? Русула Дарва Параков. Як? Русула Дарва Параков. Сюда Параков. Ні? Підпишись і дивись усі випуски «Дурнів плюс один» першим.